Це ті, хто є, чи ті, кого нема? Кого немає, я розумію. Немає, я розумію. Ти свою гру, дебютанти нашого турніру, і будемо топити Богдана сьогодні за лідер. Сподіваюсь, ти приєднаєшся, як і приєднується до мене. Сьомий номер френців Микола Іванов. Просто під сухим підсумком з рахунком 5-0 Golden State якраз розгромив Бруклін, який провалив другий матч поспіль. Ледь не б'ються між собою. Так, вам не почулося, між собою. Вони в перерві з явним аутсайдером White Boys. Щось там не так, момент, яким здивом зараз м'яч ворота не влітає. А так, і це шанс, можна виводити на ударну позицію, так і роблять. Що ж, пробую кричати 11-му номеру, але не наважився пробити. Просто воротаря влучив у тому епізоді Іван Хоменко, і у підсумку на табло було зафіксовано 3-3. Зараз яка комбінація від лідера? Кілька чудових шансів на контратаках. Звісно, занадто захоплюватися атакою не потрібно Friends Team, але подивіться, ну... І удар відбувається, і знову з'являється робота в Андрія Наталуші. Перший тайм завершили з рахунком 0-1 на користь Friends Team. Контратака, ось можливо це шанс, удар Наталуша, не без проблем, що, чому ж головою вирішив пробивати? Ай-яй-яй, який момент зараз, і чомусь вирішив 99-й номер лідера пробити. Яблонько активізувався, удар від Євгена, не забуваєш, ти забувають тебе. Карлос Хіменес. Він 3-2. Карлосу Хіменесу можна ж вітувати, але який же професор зараз Іванов. Саме він відпрацював. Іванов ще 2-0. Робить вихід. 2-0. Микола Іванов. Ай-яй-яй-яй. Саме з 21-м, з Віталієм П'ятковським номером. Все здорово зроблено. І там би, якби не Іванов. 2-1. У нас 2-1. До сьогодні Friends Team ще не втрачав очок. Можливо, саме лідер стане. Давайте зараз після цього моменту Яблонько, ну такі моменти. Зараз перехоплення, Солодчук, Яблонько, там уже без голкіпера, Хіменес навіть не намагається повернутися, а Яблонько натомість знову забиває. Історичну перемогу на Street Football Challenge Києва, а Friends Team натомість продовжує переможну серію. Чи заб'є п'ятий команда? Ні, Іванов намагався повернути на Білецького. Цей пас не пройшов, до кінця дограли захисники біло-синіх. Ще одна атака, останні секунди. Кадиров, Білецький, Кадиров! І все, на цьому час вичерпано. На останній хвилині рахунок стає 1-5, відзначається Андрій Кадиров. І це остаточний результат матчу. 5-1 на користь Friends Team.